На календарі 14 березня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 6 хвилин, захід о 17 годині 56 хвилин. Місяць у Дельці та Близнюках, йде 7-ма місячна доба. За народним календарем 14 березня – Явдоха Плющиха. Якщо Явдоха красна і весна красна. З Явдохи погоже, літо все гоже. На Явдоху теплий вітер, буде літо тепле і мокре. Якщо Явдоха з дощем, буде літо мокрому. На Явдоху холодно, худобу готувати зайві 2 тижні. Якщо курочка на Явдоху нап'ється, то й овечка на Єгора 6 травня наїсться. А ось якою буде погода 14 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 14 березня 2016 року, у Миколаєві та області вранці сонячна погода. Вдень хмарно, без опадів. Вітер північно-східний 4,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчику. Вологість повітря 46%. Миколаєві нічна температура плюс 3, а вдень плюс 6. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 4, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 6. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!